В дитячу лікарню Слов'янська завітали гості. Гуманітарну допомогу від народних депутатів України з опозиційного блоку Наталії Королевської та Юрія Солода доставили волонтери «Дорога життя». Цей заклад обрано не випадково. Саме тут проходять лікування діти, евакуйовані з гарячих точок Донбасу. Які вам памперси? Какого вам розміру? Ну, Саша, на тройку. Ви троєчка? Да. На четверочка. Дякую. Волонтери постаралися привезти найнеобхідніше – памперси для дітей, продукти харчування, солодощі. Надалі планується доставити і ліки, в яких потребують діти. Дехто з переселенців, залишаючи зону бойових дій, одразу потрапив в лікарню. Муж з сином, а я з дочкою лежу в лікарні. Ми навіть ще не були на новому житлі. Попали з високою температурою, почки у нас. Та тут в Слов'янську проживаєте? Ми живемо. Центр беженцев на Красном Молочах. Между Краматорском и Славянском. Хтось знімає житло, а деякі перебувають у центрах для переселенців. Координати тих, хто наразі найбільш потребує допомоги, вже зібрані волонтерами. У подальшому «Дорога життя» підтримуватиме переселенців із зони АТО. Наразі в Слов'янській дитячій лікарні разом з батьками перебувають 18 дітей вимушених переселенців, а також 4 дитини з притулку Дзержинську. Переселенці сьогодні в шоковому стані, тому що прийшлось покинуть свой родной город под стрельбы, под бомбежки. Наши народные депутаты Наталья Юрьевна Королевская и Юрий Васильевич Солод всегда готовы сейчас и в дальнейшем поддерживать людей, оказавшихся в трудной ситуации.